Через масовану ракетну атаку на Дніпропетровщині залишилося без світла 350 тисяч родин. Ворог гатив по підстанціях у Дніпрі, Павлограді, Кривому Розі, Кам'янському. Пошкоджена й цивільна інфраструктура. У будинках потріщила вікна, скло і дахи. Більше про наслідки Олена Менделюк розкаже. І от близькі спишки я теж бачив. Ну і шум даже слышал, как ракета летела. 7 шахедів та 14 ракет в небі над Дніпропетровщиною напередодні вранці збили сили ППО. Уламки залізяча посікли багатоповерхівку в одному з районів Дніпра. На 6-му поверсі наскрізна діра. Побиті стіни та балкон у квартирі пані Олени. Жінка розповідає, з чоловіком не спали з 4-ї ранку. Як тільки ворожі літаки здійнялися в небо, все у квартирі позачиняли і пішли до безпечної кімнати. Летели вот огненные осколки летел, вот огненные. И воняло потом вот пенопласт у нас. Загалом внаслідок падіння уламків постраждали 10 багатоповерхівок у двох районах міста. Понівечено і медичні, і освітні заклади. Приблизно 40 вікон. Одна пошкоджена несуча конструкція, де потрібно буде проводити технічну експертизу, і пошкоджена кровля. Також у нас пошкоджено 2 бюджетних установи, серед яких лікарня, теж вибито шибки. І на цей час 5 приватних будинків. Ліквідацію наслідків проведуть за рахунок міського бюджету. Це стосується і приватного сектора, і багатоквартирних будинків. Проте чиновники просять мешканців, які постраждали, ретельно обстежити нерухомість і писати заяви на відшкодування. Ми розуміємо, що в подальшому це буде частково ремонт плит перекриття чи огорожувальних конструкцій. Департамент проводить наразі заміри і готує технічну документацію. Якщо у вас пошкодилося приватне майно, ваше особисте, звертайтеся до адміністрації для складання акту і внесення майна в реєстр пошкодженого майна, щоб ви отримали компенсацію від департаменту соціальної політики. Дніпряни ж поволі оговтуються від чергової ворожої атаки. Кажуть, росіяни не змінюють своєї мети. Тут без слів, тут нема слів. Ну, це цивільний об'єкт, тут навіть поряд нічого немає такого, щоб сюди можна було щось стріляти, я не знаю, тому, що вони хочуть, ну, просто знищити, більше нічого. Країна-агресорка завдала ударів по енергетичних об'єктах Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда та Кам'янського. Менше ніж за добу енергетикам вдалося відновити електропостачання, світло повернули у 350 тисяч родин. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».